Економіка і демонструє хистке зростання. Життя звичайних українців доволі скрутне. Люди економлять на всьому – від їжі до відпочинку. Скажімо, ринок нової побутової техніки, який завжди тримався в лідерах, практично завмер. Замість нових пралок чи пилососів українці активно купують уживані і набагато дешевші – з Європи. Нині в країні, на жаль, справжній бум на купівлю секонд-хенду. За останні півроку продаж вживаних машин виріс у 6,5 разів. Що саме купують українці і як довго триватиме попит на вживане? Дмитро Полонський. Харків'янин Анатолій приходить до магазину вживаної техніки не вперше. Тут він уже купив мікрохвильовку. На черзі – холодильник. Перед покупкою все ретельно перевіряє з майстром. Звісно, переживаю. Все-таки техніка бушна, не перший хазяїн. Ну, на нову гроші просто не вистачає. Купити треба багато, а бюджет обмежений. Здесь надежда есть, все-таки с Европы привезли, там технику лучше делают. Видите, цены висят, 7 тысяч, у нас в магазинах 107 тысяч, новый холодильник я не куплю. Порівняно з 13-м роком людей стало удвічі більше. Найчастіше купують холодильники та морозильні камери. Перед продажем техніку ретельно перевіряють. Наприклад, компресор. Він достатньо мощний, щоб проработати ще мінімум років 5. Тут можна купити якісний холодильник за 300 доларів. Новий з аналогічними характеристиками коштуватиме у рази дорожче. Покупателів стало більше. З чим це зв'язано? Зв'язано, скоріше всього, з кризисом в країні. Тобто нова техніка дуже дорого стоїть. Помимо всього прочого, люди хочуть покупати не тільки дешеве, але й ще й європейське качество. Через кризу українці вимушені економити на всьому. Житель Львівської області Олег вже 2 роки їздить на старенькому сайті на польській реєстрації. Там його купив за 2000 доларів. В Україні аналогічний варіант, але на українських номерах, коштував би удвічі дорожче. Розмитнювати нереально, купити автомобілі на наших номерах таке саме дорого. При наших зарплатах, при нашій державі – це тяжка справа. За підрахунками профільної асоціації «Укравтопром», лише за перше півріччя 2017-го в Україні вперше поставлено на облік майже 23 тисячі вживаних легкових автомобілів. Це у 6,5 разів більше, ніж за аналогічний період 2016-го. Найбільш популярні марки – Рено, Фольксваген та Шкода. Олег Герич – директор автосалону, який продає не нові авто вже на українській реєстрації. Каже, найбільше питають про машини вартістю до 5 тисяч доларів. Однак за хороший стан готові заплатити максимум до 10 тисяч. Он 2007 года, за него выставлена цена, заявленная цена 7800, здесь реальных 115 тысяч километров пробега, здесь полностью кузов в заводской окраске, ну, соответственно, отсюда такая цена. Для сравнения, этот же автомобиль может стоить и 5,5, но будет кардинально другое состояние. На одному з найбільших сервісів безкоштовних онлайн-оголошень за перше півріччя 2017-го українці найбільше цікавилися покупкою вживаних велосипедів, планшетів, мотоблоків та диванів. Як правило, тут вони коштують удвічі і навіть у четверо дешевше від нових. Серед побутової техніки найчастіше купують планшети, холодильники та ноутбуки. Єдиний мінус таких покупок – жодної гарантії продавець не дає. Тож скільки прослужить такий товар – невідомо. Дмитро Полонський, Тетяна Доцяк, Ігор Тамбієв та Олексій Супільняк. Факти ICTV.